Андрій, вітаю тебе у Харківському літературному музеї. Андрій Хаденович, який приїхав до Харкова у межах проєкту «П'ятий Харків». І зараз ми знову на дивані Тичини у кімнаті Жадана. Добрий день і вельми вдячний, що запросили. Так, мені здається, що раніше ми бачилися якось частіше. Я пригадую Харківську барикаду, де от був ти, Марійка Мартисевич, ще якісь представники білоруської літератури. Потім для мене це четвертий Харків, тобто четвертий візит у славний город. Так. А потім, от протягом останніх років, мені здається, якось припинилися контакти українського актуального літературного процесу з білоруським. Можливо, це мені здається, тому що я випала із активних процесів, чи це об'єктивно, як ти відчуваєш? Це моя недарувальна вина перед Харковим за останні кілька років. Треба сказати, я їжу в Україну, люблю її, маю багато сябров, вони мені запрошують. Правда, на різні літературні події. Кожен год буваю, здається, так чи інакше, часом пару разів на год у Львові стараюся бувати на книжному кермаші. Амаль кожен год раніше бував на київських лаврах, зараз десь так праз раз. Ну і дякую культуртригерам Тернополя, активно запрошують на фестиваль «Ї», де був апошні два роки регулярно, може бути, ще приїду. У Харкові не був кілька років, тому що Сергій, треба сказати, під час Євромайдану, Сергій Жадан, запрошав, ще не було заварухи, ще не було трагічних подій, був ентузіазм, було чекання перемін, революції. Запрошав почитати під пам'ятниками Шевченку і Пушкіна. Я купив квиток і ганебно спізнився на тягнік. Добре, що Харків мені дає другий шанс, так би мовити, реабілітуватися. Готові давати безліч шансів, а інші білоруські письменники, от якщо ти про це знаєш, наскільки вони активно чи налаштовані взагалі. Може, немає навіть і бажання їздити. От у тебе ми почули є або запрошувати українських письменників до Білорусі. Є така потреба? Я відаю, що коли здарилися кілька років тому, ну, здарилося те, що здарилося, спочатку Майдан, потім розстріл Майдану, потім революція. Але ще не настала якби війна, все динамічно змінялося. Ми вирішили зробити читання. Ясно, що в Україні це серйозно не допомогло, а для власного сумління, для власної ніякої терапії, тому що усі вельми-вельми переживали, зібралися і ніякий такий марафон, кількі годин читали. Читали українців, читали про Україну, читали, оповідали про. Так ось зібралося стільки людей і таких різних, що інша тема нагул взагалі не зібрала по одній аудиторії цих людей. Усім однольково боліло, усі однольково переживали і переживають. Тільки що події змінялися кожен тиждень, тому одні плакали тому, що ахвяри, а другі вже радувалися і кричали лозунги тому, що революція, тому, що позитивні зміни. Я зауважив, що письменники більше плакали, а політики, коли літературні, більше радувалися і кричали лозунги. Десь так. Але серйозно відказуючи, треба сказати, що на сьогодні шмат білорусів, багато білорусів люблять, контактують, їздять і запрошають українців до себе так само. Варто було б, видать, згадати Альгерда Бахаревича, який їздить на прозаїчний фестиваль, здається, на інтермецу був, і усім раю у великім захопленні застався. Треба згадати Віталя Рижкова з молодіших за мене авторів, один з найфантастичніших. Він регулярно їздить у Тернополь, у інші городи. Ніякі львовські і інші дівчата і хлопці, ну, організатори, організовують йому зустрічі, він поспіхово туди їздить. Я ведаю, що Юрко Завадський, як видавець, там надрукував кілька маєчок з логотипом фестивалю, там Жадан, ще хтось. Рижков фігурував з білоруською цитатою, з своїм симпатичним обличчям, і українці
їділися активно носили його по Тернополі і за межами. Прекрасно. Коли казати про старейших, тут залежить від конкретних контактів. Ось, скажімо так, дружить сябрує Сашко Ірванець з Орловим. І вони працюють, в принципі, тандемом, як перекладчики, один на одного і розкручують одне одного. Виходив, здається, ще в «Факті» київським, реквієм для бензопілки, а уже якби вічна класіка паралельно «Ходільці» Василя Бикова з того, що переклалося на українську. Що ще можна було пригадати? У сьогодні видавництво «Крок» просто білоруською мовою в Україні видає серію білоруської поезії, де є Рижко, де є Макс Щур, де є Міхась Боярин, де є Пістончик, який давно перестав бути фактом тільки наш, але вже факти так, і ваші. Ну, це білоруський письменник з українським громадянством. Да. Ну і толстую книжку прози згаданого Макса Щура, «Летось» надрукавану, і вона нечакана для усіх взяла і виграла головну літературну узнагороду. Ось так, видадена у Тернополі, контрабандно привезена, можна сказати, до нас, здобила премію «Гідроїця» сьоліта. Так, супер, дякую. Тепер ті, хто нас дивляться, уже для себе низку імен білоруських авторів відкрили принаймні, бо ну треба зізнатися, що ми дуже мало знаємо про білоруську літературу. Мені здається, що у свідомості пересічного... Не ви одні такі неосвічені, ми недаровально мало, коли казати там поза парою фанатиків, вельми мало відаємо про українську сучасну літературу. Для пересічних, мені здається, українців білоруська література завершилася над тим же Биковим, тим же Короткевичем, чи, звісно... Ще добре, що знають. Так, ну і, звісно, прогриміло прізвище Світлани Алексієвич у зв'язку з тим, що вона отримала Нобелівську премію. Тут відразу, я пригадую, почалися такі у нас суспільні рухи довести, що Алексієвич українка насправді, що вона десь глибоко причетна. Здається, Петро Порошенко, такий читач дуже уважний, літературний, так, послав Світлані Алексієвич віншавальну телеграму, чи звернувся з публічним віншаванням, мовляв, ви з пані Світлана не тільки білоруська, але також українська. Ми пам'ятаємо, що ви в Івано-Франковську народжена. І це була, мені здається, вирішальний сигнал, тому що білоруська влада не ведала, як реагувати. Алексєєвич принципово не зустракалася з Лукашенком, а й він кривдавав і ревнував, скажімо. Першою новиною про Нобеля не пойшов. Йшла новина, увогуле паудня офіційні меди, ну, заміжники обсипали нас листами віншавальними, опозиційні незалежні меди активно про це писали. Не було сигналу некілька годин, і ось покуль Порошенко якби не потягнув ковдру на себе, на Україну. Тут, видать, як собака на сені, вже Білорусь вирішила огризнутися, національний гонор. І одразу, але не перший, барані Боже, другою новиною. Перше, що Лукашенко кудись там поїхав із нікими колхозниками чи з кимсь зустрівся, а потім про білоруський Нобель, так. А громадяни Білорусі, прості люди, як відреагували на те, що Світлана Алексєєвич отримала Нобелівську премію? Ну, самі прості, я думаю, якби в Україні не ведали про нобеліста з Білорусі чи з України. Життя не змінилося. Ясно, що шмат для кого саправди це було приємно. Книжки одразу розмілі. І тут виявилася ганьба, бо білоруських свіжих перевиданнів Алексєєвич не існує. За совєтським часом актив на перекладені 4 книжки її пентології про совєтського чоловіка. Да? П'ята найсвіжейша перекладена недавно, але авторку переклад не задоволив, вона така досить вимоглива, злі язики сказали би капризна, а інших виданнів ні, тому якби крішечку кривдновато просто кормити російських видавців, хоч дякую їм, як, до речі, і шведам, французам, німцям, полякам і усіх, хто чудово видає у великій кількості Алексєєвич. Сам, як на мене, тут не про середніх, не про середню публіку, а про саму сподарення Світлану варто. Скажіть, мені здається, у момент Нобеля від Білорусі, вона сама упершиню повірила, що вона білоруська письменниця. І
гэта галоўная наша як бы перамога. З аднаго боку, яна даўно, яна сябе, канешне, мысліць як постсавецкая рускамоўная пісьменніца. Яе тэмы настолькі глабальныя, што ну, афганская, скажам, тэма, яе нельга лакалізаваць толькі ў Беларусі, ці дзе. Чарнобыльская, зразумела, аб'ядноўвае Беларусь, Украіну. Гэта самая беларуска, самы беларускацэнтрычны яе твор, да? Чарнобыльская малітва, здаецца, Аксанаю Забушка на украінскую перакладзеная. Сённяшні Алексіевіч, там, скажам, учорашні, ўжо ў канфрантацыі з пуцінскім рэжымам, з расійскімі пісьменнікамі такога халуйскіх умоўна кажучы службовых, да, паводзін. А тут яшчэ момант зайздрасці. Такую колькасць крытыкі, не заўсёды заслужаная, якую яна атрымала адтуль, і гэта яе пакрыўдзіла. І такую колькасць ухвалы, якую яна атрымала нечакана таксама для сябе ў Беларусі, думаю, што цяпер яна ўсё больш і больш мысліць сябе як частка беларускай культуры і беларускай літаратуры. Однозначны пазітыў, так? Ну і выдавец незалежны Ігар Логвінаў, не будь дурнем, адразу ж замуціў праект сучасныя пяцёра, бо пенталогія, пяцёра сучасных беларускіх пісьменнікаў, культурных дзеячаў перакладаюць Алексіевіч, і неўзабаве з'явіцца пяцітомнік па-беларуску. Вось жа Уладзімір Арлоў, наш культавы празаік і паэт, Барыс Петровіч, старшыня Незалежнага саюза пісьменнікаў, культавы выдавец нашай Нівы Сергей Дубавец, культавы, зноўткі, інакш не скажаш, наш філосаф эсэіст Валентіна Кудовіч, ну і ваш пакорны слуга, дамовіліся, размеркаваліся, ну і зрабілі гэтыя пераклады. Я зрабіўся перакладчыкам цынкавых хлопчыкаў. Я неяк жыў некалькі месяцаў з цяжкімі афганскімі вобразамі. Тобто выйдзе найбліжшым часам, так? Але найбліжэйшым часам, праз, можа быць, цягам пары месяцаў з'явіцца па-беларуску. Андрій, можа не про таких культових авторів, але до питання про російськомовну творчість. У нас зараз в Україні точиться ця суперечка. Чи можемо ми вважати українськими письменниками тих, хто пишуть російською мовою? Ну і я зізнаюся чесно, що звернувшись до Гуглу, написавши там найпопулярніші білоруські письменники, знайшла, скажімо, таких двох авторок, як Тамара Лісіцька і Наталія Батракова. Видно, що вони дуже популярні російськомовні письменниці, які там пишуть жіночі якісь історії, знімають серіали за їхніми творами. Тобто їхня популярність, напевно ж, пов'язана з тим, що все-таки білоруська мова, от наскільки вона є мовою мистецтва, мовою літератури. Напевно, вона поступається російській мові у свідомості більшості громадян, і тому саме отакий шлях є для багатьох митців оптимальним. Чи я помиляюся? Ну, білоруський письменник і видавець рускомовної літератури у одній особі, Адам Глобус, наш калісті, зауважив, що грамадства наша падзеленая па моўнай адзнацы так, што беларуская так ці інакш мова меншасці, а апошнія дзесяцігоддзі мова адукаванай меншасці. Да, гэта даўно не мова села, яно русіфікавалася, гэта наадварот мова тых, хто там часам дзяцей інтэлектуалаў, часам мастакоў, людзей з вышэйшай адукацыяй, паэтаў. Таму, што б ты папсовага, самага папсовага не зрабіў па-руску, наклад тыраж будзе той самы, што выдал бы ты Марселя Пруста ці Джеймса Джойса. Магчыма, Пруста і Джойса са снабізму купяць яшчэ ўдвая больш, проста каб паставіць на паліцы. Таму ёсць у нас некалькі энтузіястаў, я пакуль пра беларускія аналагі, да? Скажу, кажам, пісьменніца постмадэрністка Югася Каляда напісала такую аповесць «Галоўная памылка Афанасія», дзе пагулялася з усімі штампамі масавай літаратуры, але яна такая на двух узроўнях. Інтэлектуал знойдзе свой смак, сваю фігу у кішэні, але просты чытач досыць наіўна можа гэта прачытаць, але наколькі я ведаю, таксама за наклад там 500 асобнікаў не выйшла. Альбо ёсць такі культурны герой, ён жыве, дарэчы, у вас у Чарнігаве і яднае Украіну і Беларусь,
Слава В'ячеслав Ахроменко, ён некалькі разоў спрабаваў стварыць там кінафарс, роман-сцэнар, што-небудзь такое янкі, альбо тэорыя змовы, выйсці па-за снобскае кола з элементамі экшэну галівудаўскага, з элементамі дэдэктыву, з элементамі трылера, але ўсё ўпіраецца ў гэты наклад 300-500 у гэтым сэнсе. Ясна, што далучанасць да расійскага рынку вельмі шаноўных спадарынь Батраковай, Лісіцкай. Ёсць, можа быць, самы паспяховы пісьменнік, ён тандэм, гэта двое пісьменнікаў, якія пішуць разам. Андрэй Жвалеўскі і Евгенія Пастэрнак. Яны пішуць для дзетак і падлеткаў. Пішуць расійскую мову. І ёсць яшчэ... Ёсць яшчэ аўтарка фэнтэзі, я б яе згадал перад дамскімі раманамі, вельмі паспяховая Вольга Грамыка, адна з найлепшых у гэтым жанры. Прычым Грамыка пры сваёй рускамоўнасці часам стварае нейкія алюзіі на беларускі рэалі, нейку Белорію і белораў стварыла альбо стылістычна з нейкімі пластамі працуе. Але вернемся да Жвалеўскага і Пастэрнак. Я спраўдзіл на маёй дачцэ, яна шмат чаго дзіцячага бярэ ў бібліятэцы, но завісла толькі з розных аўтараў на іх і чытае, цяпер ўжо адфільтравала. От ёсць сага пра Гарі Потара, якога яна паслядоўна чытае ў свае, там адкрыла раней, ў свае 10 зараз глынае. І тое самае кожную новую кніжку Жвалеўскага і Пастэрнак. Яна, але яна не такая, яны не такія простыя, яны іранічныя, яны гумарыстычныя, яны з лёгкім тролінгам, але і ненавязлівым дзесьці там у падтэксце схаваны выхаваўчай праграмы, але гэтай маралі, вечная беда дзіцячай літаратуры, не тырчыць. Яна не вытыркаецца, і праз гэта не нудна. Дзіцёнак проста уцягваецца ў гульню і шчыра балдзее ад гэтага. Андрій Хаданович також пыше для дзітей. Можливо, про це варто сказати. Ну, написав, принамсі, одну книжку, вона повторила льос пари моїх книг. Це, значить, спочатку Іван Андрусяк відкрив гэта у сетеві, перастварив для граней те і видав в Україні. Потім гэтая книжка досить довго йшла до читача. Чому довго? Відать тому, що довго видавецтва «Мастацкая література». От видать книжку пригожа, красиво, так, як такую, скажем, незалежний наш выдавец любы можа не пацягнуць, для яго гэта не рэнтабельна. З дафінансаваннямі рознымі выдавецтва магнат, мастацкая літаратура наша дзяржаўная, да, у прынцыпе магла б такое зрабіць і пару гадоў рыхтавала, але Хаданович такі аўтар незручны, возьме і Владзіміра Некляева абароніць выступіць публічна, яшчэ што-небудзь на мітынг не той сходзіць і адразу у апошні момант трапіць у нейкі чорны спіс, яго выкрэсліць, так выйшла. Найбольш крыўдна атрымалася з мастачкай Наталі Кійко. Яна ў мастацкай літаратуры рыхтавала, гэта ілюстравала, вельмі хораша, як на мяне ілюстравала. Вось мой літаратурны двайнік на нейкім ундервудзе стукае сваё соло. Так. Гэтыя малюнкі засталіся. У прынцыпе, я пайшоў на выданне кнігі з большага дзеля павагі да яе працы. Ну, мы знайшлі фундатара. На шчасце, гэта аказалася патрэбна. Варта было сёння абвесціць, і сёння гэта перспектыўны для беларускага аўтара, такога не вельмі дазволенага, папулярызаванага шлях, абвесціць праз сеціва, праз інтэрнэт падпіску, і адразу цягам пары дзён сотні людзей згалусыліся, ну і выдавец вырашыў, ён можа рызыкнуць там на паўтары тысячы асобнікаў, так яно і выйшла, потым былі аўтограф-сесіі, людзі замаўлялі, а потым прыходзілі, строіліся ў чэргі і падпісалі. Писували. Ну, я тепер так, вже знаю, що ця книжка здобула перемогу як книга року, так?
перемогла і... Так, гэта быў праект прэміі, якую мы з калегамі прыдумалі. Фокус пісьменнікі галасуюць за пісьменнікаў. Збіраецца нейкая усе ахвочыя, хто за апошнія гады у любым жанры выпусцілі кніжку, могуць галасаваць за тры любімыя кніжкі. Напрыклад, не толькі за сябе, але двух. Я ясна, што сябе палічыць найлепшым, але можа быць другога, трэцяга, чацвёртага вызначыць. Ну і людзі так вызначалі, ну і раптам выявілася, што яна. Ну прэмія не першы, не апошні год існуе, яна будзе існаваць сёлета, зголошуюцца пакуль што. Ну але ў нас іншай такой няма, пісьменнік як бы галасуе за пісьменніка, скажам, нейкая супольнасць, чалавек каля 100, там 80 з нечым, паэты, прозаікі, эсэісты галасуюць за сваіх любімцаў. Ясна, што несправедліва, бо не ўсё, што выходзіла, яны чыталі, да? Але за тое, што чыталі, за тое, што ім полюбілася. У Україні такої премії немає, насправді так, але все одно будь-яке рішення будь-якого конкурсу чи премії звинувачують у тому, що воно несправедливе і журі підкуплене насправді. Тільки так. Так. Відається, про мою діяльність, якби у Пені, ми з колегами, з Незалежним Союзом письменників, з партнерами польськими, заснували головну для прозаїку. Для поета дагэтуль нема. Відать, знак, що з Білорусі русской поэзии все в порядку, и она не потребует некой штучной подтримки премиальной. А вот уже годов 5 існуе премия Ежи Ядроица, ну это культовый выдавец польской парижской культуры, але ён народжаны у Менску, и мы як бы гэта популяризуем гэта, за гэтую ниточку. А позатым як бы увесь час у Польши намекал им про будучую незалежность, равноправные партнерские отношения с Литвой, Украиной, Беларусью. Так вось, як толькі прэмія з'явілася, яна нібыта і невялікая па еўрапейскіх маштабах. Яна 10 тысяч еўра. Гэта прэмія нармальнага ваеводскага памеру у Польшчы ваеводскага маштабу. Але ў Беларусі блізка іншага няма. Ясна, што падняўся вэрхал, скандал, інтрыгі, сваркі. Ну і, на жаль, я сёння прыйшоў пасля 5 гадоў да высновы, што 3/4 удзельнікаў літпрацэсу згодныя, каб гэтай прэміі кращы бы її взагалі не було, ніж вона є, але не для мене інші дістають. Так? Це трагічна. Адсутність солідарності нікої професійної. Дуже схоже на те, що відбувається і в Україні, з Шевченківською премією, яку зараз намагаються реформувати, мені здається. Ну, оскільки ти все-таки згадав про свою діяльність як очільника ПЕНу білоруського, от є цей конфлікт, ця колізія ПЕН, спілка письменників, як рудимент радянської системи, чи якісь інші, можливо, є впливові організації письменників в Білорусі, наскільки вони впливають на процес? Бачите, Тетяна, коли казати про письменні організації спілки, то у нас постсоветські комплекси, нейкі пережитки накладаються на нові, на лукашистські такі специфічні штучки. Наприклад, у нас є один союз письменників, і він, в принципі, правоуласник, спадкоємець советського, з часов Горького, да, який існавав, але там собралися волею лёсу, ну, найбольш авторитетне і найбольш патріотичного, скажімо, білоруського патріотичного керунку у хорошому пакуль сэнсе, не ў кансерватыўным самым я маю на ўвазе, пісьменнікі, якія крытыкавалі ўлады, у рэшце рэшт ўлада іх таксама не палюбіла і адрэзала ад усіх выгад, ад усёй маёмасці. Гэта пісьменнікі, у якіх адабралі дом літаратара, у якіх адабралі дом творчасці, якія мусяць шукаць гранты, дапамогу, выхаду на самаакупальнасць, якія здымаюць офіс і працуюць. А ім гэта складней. Яны выдаюць адзін на ўсіх. Але ў прынцыпе такі прэзентатыўны часопіс дзеяслоў, які вытрымаў апошнія там 10-годдзя выпрабаванні часам, што праўда, яны выдаюць і жука, і жабу, і постмодерністаў, і традыцыяналістаў, і часам пераклады крышачку, і часам літаратурную крытыку, і часопіс для ўсіх. Дастаяўся ў чарзе, да, і друкуешся. З іншага боку, саюз пісьменнікаў колькі гадоў таму, от адзін называецца саюз беларускіх пісьменнікаў, гэты незалежны і выпхнуты, да, на маргінэс улады, а другі, каб всіх заблытаць, амаль таксама называецца саюз пісьменнікаў Беларусі. Гэты створаны зверху
спеціальним загадом влади. На чолі стоїть письменник, наближений до влади, один з поплечников близких Лукашенко, генерал міліції Ніколай Чергінець, який у вольний час там від служби щось пише там або комусь замовляє писати, ну, презумпція невинуватості, пише, є, лічиться автором книг, детективів, часом з міліцейської, часом з... Часом його тягне у міжнародну політику, він написав книжку «Тайни овального кабінету» з підозрюваними сексуальними сценами людей, подобних до Клінтона і Моніки Лівінські. Цікаво, що цей чоловік одночасово смачний такі сторонки, пишучи, узначалював комісію по моралі у Білорусі і робив усе, каб не дозволити виступ гурта «Рамштайн», наприклад. Хоч у порівнянні з його його описаннями, мені здається, естетика Рамштайн, невинні дитячі штучки. Ну ось вони так нібито суіснують. Зрозуміло, що у їх своя нейка гонка узброєння, у хто більш сябров запросить прийме у свої шереги. До Чергінця, звичайно, йдуть люди нейкі покривджені, скажімо так, яких не прийняли у той союз. Альбо у нейкий момент був шантаж. Люди, які займали державні посади, їм просто приходили там альбо дзвоночки, альбо паперки, альбо у вас будуть проблеми там на праці, альбо ви вийдете, калі ласка, з того союзу письменників і увійдете у гэты. Яны часом уваходили, потім дочекувалися пенсії, а калі гарантовано починалася пенсія, яны все дисциплінувано виходили, а тут і верталися туди, все-таки незалежний, там їм комфортніше. Все-таки показально. Я не прихильник любого союза, лічу літературу таким хоча індивідуальним з занятком. Але, звісно, коли вибирати з цих двоїх, то незалежний мені нашмат ближе, я з ними активно супрацовничаю, я так само їх сябар, я лічу, що вони займаються приємними речами. Отправляють, скажімо, нав'язавши контакти зі шведами і творчою резиденцією на острові Готланд, так, відправляють часом незалежних письменників, особливо у провінції, їм потрібна нейка там підтримка, нейкий глиток повітря перед їх, нейкий місяць на Готланді, де вони можуть написати оповісті низку, оповідання ці вершів. Я думаю, що так. Альбо вони мають школу молодого літератора і... у нас у пеновском офисе, до речи, местится, то бок супольное некое детище. И мы активно, вельми ясно, что треба с тими, с кем можно супрацовничать, да, эстетично, идейно, близкими с тими варто. Так, ну і ще є річ, про яку ми не можемо зараз не сказати. Андрій Хаданович не тільки поет, не тільки автор дуже книжки для дітей, він іще перекладач, мені навіть здається, що це є. Зокрема, української сучасної поезії також. Так, найбільше імпонує, напевно, і у Харкові буде не тільки дискутувати Андрій, не тільки говорити про суспільно-політичну ситуацію, а й співати. Є таке також. Пісні Леонарда Коена у власних перекладах, і ще ми тут бачимо дві книжки, класичні переклади, які ти зробив. Два білоруських поети знаних, Шарль Бадлер і Гійом Аполінер. Так, і от ми на початку говорили ще до запису, що це такі видання, які можуть собі дозволити навіть студенти купити. Ви знаєте, це можна похвалитися, навіть не моїми перекладами, хай інші хвалять ці книжки. Критикують. Видавец, так само незалежний видавец, як і Ігор Логвіна, у нас некалькі таких є, Змітер Колос, створальник видавецтва Колос, придумав собі таку серію поети планети, вельми амбітною, з планами на сотню авторів усіх епох і мов. Мені спочатку це маніловщиною нікою здалося. Чи здолеємо ми там до 14-ї ті якої сторонки дійсти у гэтым проєкті. Але раптом пройшло некалькі місяців, дословно півгоди, і вже 14 книжок з'явилося. Зменшило це перевидання нейкої класики, скажімо, вже сышовши у вічність. Народний поет Ігор Бородулін любив перекладати. Його був сябра, латиноамериканець Карлос Шерман, який робив йому подрядковники, лорки. Скажімо, геніальні переклади лорки з цього тандема повставали, нашим найліпшим версифікатором країни, да? Перестворені.
А некаторые книжки пишутся вот столько зараз упершиню. Грех признаться, у вас Бодлер худо-бедно давно Дмитром Павличком перекладены. У нас Бодлера не было. Я провел лето у ягоных эстетских обдымках. Думал, зарабить больше, меньше, кольки улезя. Вырашил спыниться на пригожей французской личбе 69. 69 выбранных вершов Бодлера у этой книжечцы. А зробленная она сапраўды танна, малобюджетная. Она каштуе нашмат менш, чым пива. Скажем, и студент, и студентка може себе дозволить добрую поэзию по-белоруску. А кажучи про Коэна, ці, есть у мене некалькі таких улюбенцев. Сержа Гінзбура, альбо поляка Яцека Качмарска. Это уже абсолютно інший выгляд нібито перекладу. Да? У принципі... Це популяризація, правильно я розумію? Популяризація світової класики, така просвітницька робота. Ну, але разом з тим я лічу, що це некий такий, як у футболі, добрий пас сучасним білоруським поетам. Здається, Еліот сформулював, да, поет, ті, письменник чогось варти, коли він з'являється і зміняє усю систему національної культури навокал. Да? Діля меншого не варте і старатися. Як на мене, такий Бодлер, там, ті Аполінер, він необхідний перш за усе для того, а що зробить молодий поет його читач, на що його там на інспірує, да, натхніть. Кажучи про пісні, це далейший якби крок популяризації. Ну, мне заўсёды хацелася, не ўкрываю, хацелася спяваць, хацелася трымаць у руках гітару. Боженька не даў талентаў да майго слыху хапае заўважаць бардаў калег і рокераў, у каго яны крадуць мелодыі. Мне б вельмі не хацелася, каб са мной чалавек з добрым слыхам рабіў тую самую аперацыю. Але можна браць штосьці такое любімае, мелодыя, якая бароніцца, да? Але меладыстаў таксама мала. Сэр Пол Маккартні, здаецца, не пераўзыдзены, але ён не паэт, чые тэксты можна было б выдаваць ўсё-ткі кніжачкай, як высокія ўзоры, да, паэзіі. Таму я, выбіраючы з бардаўскай ці рок-н-рольнай класікай, выбіраю тыя выпадкі, калі офігенны паэт маскіруецца пад... Помніце, як у Остапа Бендера, да? вас падманулі, вам далі гораздо лучше, да? Вот такі шанхайскія барсы. Як на мене Леонард Коэн, гэта, кашна, паэт, гэта інтэлектуал. Ён лічыўся галоўнай надзеяй канадскай, скажам, літаратуры яшчэ да таго, як запісаў першы альбом. Ён аўтар двух раманаў. Гэта некі складаны кампраміс паміж шырынёй, да, шырокім ахопам аўдыторыі, але разам з тым ні заводнае слова, ні сорамнае, но вытрымлівае. Так, зрозумілий широким матом. Ось і для мене гэта выклік, а паспрабаваць зрабіць не горш па-беларуску, а пры гэтым песенька, яна ж не дае перакладчыку такога, будь ласкавы, склад у склад, мелодыя не зменіцца дзеля твоєї зручнасці. Мусіш зрабіць гэта так, каб комфортно праходзіла праз горло і праз вушы тым, хто слухае. Ну, мне тяжко ацэньваць, але ёсць людзі, якім падабаецца, ёсць музыкі, якія, на шчасце, мне дапамагаюць, і мы ператварыліся так з гуртом «Тонкі ход», часам у такую агіт-брыгаду, якая можа Качмарскага, Гінзбура, альбо найчастей Коэна. Ну, так здарылася, што колькі месяцаў таму, да, ён пераселіўся ў найлепшы для літаратараў свет. То была, ёсць у гэтым даніна павагі, але разам з тым і выклік, каб гэта засталося і неяк жыло. Так, і харків'яни зможуть також почути Андрія Хадановича. Якщо прийдуть, захочуть завтра. Так, я сподіваюся, що вони прийдуть і почують. Я дуже дякую за цю бесіду. Сподіваюся, що всі, хто наш запис подивилися... Бесіда, здається, якісь чарочки передугляджує. А в нас така гутарка, да, вийшла. Так, але мені здається, що досить цікаво. Так, і головне, що це буде стимулом для тих, хто нас послухав сьогодні, зацікавитися більше білоруською літературою, взаєминами між білоруськими і українськими митцями. Дякую і завжди у Харкові чекаємо. Я дякую.